Знайомтесь, це кіт Левчик. Він має дуже активне життя. І щоб почуватися добре та тримати форму нашому герою, потрібен якісний та корисний раціон. Тож Левчик обирає виключно корм українського виробника Home Food. Адже Home Food – це унікальна технологія виробництва кормів, ласощів та фітокомплексів. Команда ветеринарів, технологів та спеціалістів в сфері Pet Food. Найякісніші та найсвіжіші інгредієнти, що постачаються тільки перевіреними та сертифікованими постачальниками. Саме тому корм Ми Home Food смакують дуже по-домашньому, а наші головні клієнти це підтверджують. Ви теж бажаєте годувати свого улюбленця корисним та смачним? Переходьте на сайт homefood.ua просто зараз та замовляйте натуральну продукцію від Home Food. Home Food – годуй корисним та смачним!